дорослим про дітей. Моє вітання всім слухачам 107-ї хвилі FM, а особливо тим, хто турбується про виховання своїх дітей. У студії Крет Валерій, в гостях Уляна Бабій, психолог Івано-Франківського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І сьогодні ми спробуємо розібратися у тому, чому діти обманюють та як з цим боротися. Привіт, Уляна. Привіт. Як би не хотіли ми, батьки, бачити своїх дітей правдивими, час від часу нам доводиться констатувати, що діти, втім, як і дорослі, обманюють. Угу. Професор психології Канадського університету Меккіл Вікторія Тавлар наводить результати дослідження, за яким 4-річні малюки обманюють в середньому кожні 2 години, натомість 6-річні діти роблять це кожні 1,5 години. Отже, Уляна, запитання до тебе, чому діти це роблять? Вперше діти обманюють, як правило, для того, щоб уникнути покарання. І чим суворіше батьки, тим частіше діти поринають у цей світ фантазії, щось вигадують. Коли малюки дорослішають, то обманюють вже через складніші причини. Наприклад, для того, щоб отримати те, чого вони хочуть. Але дуже часто в дитячій брехні є чітка мета. Тобто діти знають, для чого вони обманюють. І ця брехня, ця мета і та їхня брехня відповідає тим потребам, які в них є. Ти казав, що діти обманюють там в 4 роки, в 6 років. Але фахівці з поведінки виявили, що немовлята вдаються до обману, навіть починаючи з 6 місяців. Цікаво, як це? Це вони роблять в формі такого удаваного плачу. І цей удаваний плач, такий неправдивий, є одним з перших форм обману. Немовлята використовують його для того, щоб привернути чиюсь увагу, навіть якщо в них все гаразд. Уляна, як тоді відрізнити, коли все гаразд, а коли дитина плаче, бо потребує чогось? Так як плач в дітей, немовляток, єдина форма вираження своїх потреб, то зрозуміти, плаче вона правдиво чи ні, можна з того, якщо вони роблять паузу, щоб послухати, чи відповідає мама на їхній плач, і перш ніж знову почати плакати. Ця пауза показує, що вони дуже ясно усвідомлюють, що їх дії приносять результат, тому що на їхній плач хтось реагує, хтось до ліжечка підходить. Саме це роблять дорослі, коли говорять неправду, але в дорослих ця поведінка таке має більше етичне навантаження. Не тільки немовлята обманюють діти різного віку, але особливо часто вони це роблять в ранньому дитинстві. Ну, вже звідси можна казати, що вони починають обманювати десь від 2 до 4 років. Я також десь зустрічав твердження, що саме в цьому віці діти починають, ну, якщо не обманювати, то вигадувати щось. Чому саме зараз? Ти говориш про ранній вік, тому що в маленьких дітей від народження дуже розвинена уява. І часом діти дуже з великими труднощами відрізняють дійсне від вигаданого. І тому ті історії фантастичні перетворюються на мрію, яка в дитячій свідомості стає як тим, що є навколо. Ну, часто є таке, що діти приносять з дитячого садка іграшку, але при цьому там чи хлопчик, чи дівчинка каже, що вихователька дозволила цю іграшку їм забрати. Що робити у таких випадках? Спочатку треба зрозуміти, чому дитина це робить, забирає щось. Справа в тому, що вона настільки хоче мати цю іграшку, що впевнена в тому, що має право взяти її додому. Але карати малюків за це і за такі вчинки схожі нерозумно і шкідливо. Навіть в тому випадку, якщо вони говорять неправду. Тим більше нічого не дасть ніякого результату, якщо карати дітей за брехню без пояснень. Тоді нічого не пояснюють. Тоді вони просто будуть наступного разу більш винахідливо щось вигадувати. А що робити? Батьки мають дуже багато пояснювати. І дуже терпляче пояснювати те, що не завжди те, що діти хочуть отримати, виконується. І тому деякі діти через те, що батьки не пояснюють їм того, що варто говорити правду, продовжують обманювати. Тому такі перші прояви неправди треба фіксувати і вже на них реагувати. Якщо, наприклад, якщо дитина загубила годинник і вам про це дізналася, не боялася про це сказати, то обов'язково цей факт треба якось зазначити і її похвалити. Але дуже довгі лекції про чесність і корисність правди будуть незрозумілими і недохідливими для дитини в тих самих від 2 до 4 років.
Буде дуже сумно, якщо малюк зрозуміє з цієї лекції, що із такої моралізованої промови, що він або вона лише неслухняна. Тому надалі, якщо дитина зрозуміє це, вона буде приховувати всі вчинки, які буде думати, що вони для неї будуть небезпечними. Тому не варто батькам шкодувати часу на пояснення різниці між бажанням і дійсністю. Тобто те, що є, це те, що ти хочеш. І тоді дитина дуже швидко навчиться відрізняти реальність від того, що існує в її уяві. Отже, ми говорили про дітей дошкільного віку. Неправда дошкільнят – це швидше фантазія, ніж навмисний обман. Не можуть дітки брехати спеціально, вони швидше всього щось вигадують. Діти в цьому віці вже здатні уявити те, чого насправді не було, але ще не усвідомлюють, що, кажучи неправду, вони порушують моральні норми. Такі діти люблять удавати бажане за дійсне, але свідомої мети приховати неправду вони не мають. Так само дітки до 4 років можуть казати неправду, щоб звернути на себе увагу дорослих. Адже ми весь час зайняті, ми дуже мало часу проводимо з дітьми, але дуже швидко і дуже оперативно реагуємо на їхні негативні вчинки. Дитина, яка сказала неправду, дуже швидко, моментально стає об'єктом уваги батьків і всіх дорослих на цілий вечір. Тому батьки навіть не припускають часто про те, що, кажучи неправду, дитина хотіла лише одного, щоб її нарешті помітили. Я пригадую, що інколи діти приписують собі щось, ну, наприклад, що я там вчора самостійно десь там поїхав, та лише для того, щоб в компанії здаватися тим, що я там вже дорослий, чи ще якось, ну, виділятися. Вигадують хороше і хочуть, щоб дитину похвалили. Так. Так роблять діти, які відчувають, що вони не виправдовують очікувані сподівань батьків. Казати неправду також починає та дитина, це я вже кажу більше про причини. Дитина, батьки якої висувають до неї дуже різні вимоги. Наприклад, мама дозволяє одне, тато дозволяє інше, а бабуся дозволяє все. Ну, звичайно, що як тут не заплутатися. Якщо ж дитина дошкільного віку прибріхує одноліткам, то зрозуміло, що вона хоче в цей спосіб створити для себе ореол успішності, там чимось похвалитися, що я така і сяка, і навколо мене все гарно. Така неправда швидше всього свідчить про її невпевненість, про бажання самоствердитися, але немає каратися, то швидше треба питатися дитини, що ти відчуваєш, чому ти обманюєш. Добре, Оляна, а якщо дитина старша? Про 4 роки ми вже закінчили говорити, там старша від 5 давай до 7 років. Давай. Діти до певного віку починають засвоювати істину про те, що обман або брехня може служити можливістю вирішення деяких проблем, і обманюючи ми можемо уникати покарання. Тому брехня цих діток стає більш обміркованою і правдоподібною. Діти вже з 5 років починають програвати можливість застосовувати цю брехню, щоб себе якось захистити.